Конопрянка, його шанс. Пробиває Конопрянка, і м'яч у сітці воріт Бовнін! На початку 72-ї хвилини змушений ось так, подивившись у вічі своїм партнерам по команді, розвести руками Дамір Кахреман. І без слів все зрозуміло, що він не міг витягнути цей удар. Просто Буфон з Касільєсом удвох не дістали б цей м'яч. Бачите, як прямо чітко під стієчку. Клас. Супер виконання. Тут без шансів для голкіпера. Як би він стінку не встановлював, але прямо над головами м'яч пролетів і м'яко приземлився поруч із нижньою, в нижній куті стійкою воріт.